Але сьогодні мама зашаріється хіба що від вина, бо вперше опиниться на вишуканій дегустації. Мене звати Віталій, я буду сьогодні ваш сомельє. Дуже приємно. Мене це ошарошило. Я себе відчула такою важною персоною. Боже, хіба я його це знала? Як ота дегустація? Треба крутить в три етапи, дивитися, нюхать, кушать. Нашу його крутить? Я розумію, так, вино є, то бери його та пий. Дуже добре вино. Ми з вами зараз спробуємо знайти ідеальний сир для цього вина. Ніколи не думала, що можна вино з сиром пити. Що то за сир? Де він його взяв? Якийсь порчений. Ні, не подобається мені. Смердючий, якоюсь пліснявою покритий. Хіба можна таке їсти? Щоб знала, вам би своїх привезла. І оце ж я так рішила. Нехай цей бідний хлопець приїде до мене та попробує нормального, натурального сиру, а не їсть оте якесь гамно з плесінню, що лежить там місяцями. Чоловік наварить горілки і будемо дегустувати. Окей.